що ти там півнику знайшов? Що я знайшов? Зерно! Ну і смачне воно. Ах, ти не можеш уявити. Може, хочеш трішки вкусити? Та ні за що в світі. Та ніколи. Хоч дай мені мишок повні поле, тверде, сухе, ну ніякого смаку. Кукуріку! О, знову мене налякав. Ти б хоч тихше співав, і пісні твоєї я не розумію. А я іншої не вмію. Півнику, братіку, я жартую. Я твою пісню радо чую. І вранці, і день, і серед ночі. Кожен співає, як вміє, як хоче. Я твою пісню дуже люблю. А чи любиш ти пісню мою? На що питаєш, мій друже? Я полюбив її дуже. Що нового, сіренький? Та я чув, як лисиця сороку прохала, щоб дорогу до вас показала. От тобі на, ну що ж вона? А сорока сказала, щоб вона почекала. Ха-ха-ха, як сороку побачить, щиро-щиро і сердечно віддячу. Але півнику, братіку, бережись, на всі боки уважно дивись, бо лисиця хитрий, звідти куди страшніше, як тхір. Отаке сказав, звичайно не ловитиму гав, чи поставлю коцюбу на порозі. Ну, пішли, котику, нам по дорозі. Хіба тобі, півнику, не болить, що не стане зерняток через мить? Хто це мені пісеньку проспівав? А ти мене, півнику, не впізнав? Я маленька пташечка, що жени, а живу на кущику бузини. Ой. Де ж ти, пташечка моя? Пташка в лісі, а тут я! Братіку, несе мене лиска, за кленові ліси, за круті гори, за бистрі води. Півник, братік, не почує і тебе не порятує. Ти звіриш, ти хідуєш, не тіжиш, даже пуші. Так ти півника украв, ухопив його з вікна. Наш, то віна. Ой, ой, годі, ой, доволі, ой, не буде вже ніколи. Це останнє на віку. Кукуріку. Так такий ти, півнику, слухняний. Вибач, братіку коханий, мене лиска підманила, а зернятка піддурила, що дає мені вона і жичка, і пшона. Ах, маленький, ах, дурненький, ну дивись, бережись, добре в хаті зачини, а відчинись, спустись, шлися, хоч кричи, хоч розірвися. Вже тебе я не почую, бо далеко помандрую, аж у поле золоте, там де житечко росте. Ні, тепер не вийду з хати, хоч і стану викликати. Натоплю печі як слід і варитиму обід. Ну, готуй обід, серденько, я вернусь сюди скоренько. Ага, котик пішов. Ну, не вибишся знов. Понесу тебе додому, синові віддам малому. В мене сім дочок, паночо. Восьмий син Пилипко, той, що любить молоко. Він найменшенький, найхитрішенький. Як же півника із хати сюди вийти облагати? Та мерщій його на плечі. Позичу жару з печі. Наче хочу я варити, та нема чим розпалити. Півнику, братіку, відчини. Хто там? Я лисичка-сестричка. Та не знаю, що в світі, щоб знову крали мене. Та послухай же, серденько, я скажу тобі щиренько, що тебе я не морочу, що не вкрасти тебе я хочу, а лише жару попросити, щоб було чим розпалити. Ну, це інша справа. На. Горе.
працює, мабуть, не гуляє. Та їй приємно працювати. В лісах вам пачки, звірята, цвікуче горочка в кущах, качки і гуси на річках, сміється сонечко вгорі. А тут весь день все дивно, а спробуй виглянути на двір. Раз наскоче хижий звір, або мисливець, бах і край, лягай на спину і вмирай. Від всього можна утекти, нещастя наше, то горди, до того люті та лихі, та довгоногі та бридкі. Плих-плих біжать з кущів з багна, плих-плих, ну чисто сарана. Я бачив раз горбів у сні, ну та й огидні не в сні, які в них вуха, а хвости. Що найстрашніше, то горди. Великі? Ах, і не кажи. А ну рукави покажи, які? Аж ось такі. Це найбільші, мабуть, зі. Куди там соватись на двір? Де ж мати, і їсти час? Все ловить півника для нас. Що це таке? Кукуріку! Ну чого ви повтікали? Що й досі не пізнали? Я ж казала Пилипку, хто кричить кукуріку. Півник, півник! Кукуріку! Ха-ха-ха, як смішно! Як співає втішно! А ти з котиком живеш? Так. Не розумію, що за звір? Він такий дряпучий та лінючий. Він ніколи не гуляє, все працює, ловить, дбає. Наробив куше добра, ані миші, ні щура. Половив усе на полі, нори всі порожні й голі. Тише, тише, хтось не наче грає. Хто таку тут скрипку має? Вперше гру таку я чую. Я, здається, затанцюю. Ой, я хочу танцювати. Подивись, танцює мати. Вийди, подивись, чи не наш сусід Алис. Ой, як грає, мабуть, рідну скрипку має. Він і гнівайтесь, матусю, побіжу я подивлюсь. Іди, синочку, подивись, та вертайся, не барись. І я з ним побіжу, а вернуся, розкажу. Та йдіть же, подивіться, тільки діти, не боріться. Жду їх, жду і не дождуся. А піду я подивлюсь, чи не сталося біди. Ти тут, півнику, завжди. Ха-ха-ха, пішли із хати. Ах, кортить поласувати. Бач, ось скрігітка місця. Це з чого, з горобця? Мало, шкода, більш нема. Бідний півнику, не плач. Догадайся, хто той грач. Котик, хто на скрипці грає. Лисенят мішок складає. Кожний цуп у лубок та й писану тор. Що ти кажеш, мишку Люба? Так мене не жде тут згуба. Так я знову буду жити, по лісочку скрізь ходити і купатися в піску кукуріку. Співаю, чую-чую, теж любий, поцілую. Врятував тебе я знов, всіх я лисів поворот. Поскладав всіх у мішок, ще й того зав'язав. Як ідемуть лісом люди, добра знахідка їм буде. Було б би можна зуб хитро лиску побудувати.
покарати. А мішок я пригризу та й пущу їх погуляти. Ну, пускай, як заважала, сім і так уже дістались. Я вже додому хочу, як прийду, на тим зіскочу. І веселий на кілку закричу кукуріку. Ну, ходім, маленький, я радий, що ти живенький. Більше вже не прийде лис, присягся, кине ліс. Перегризла, розв'язала, всі із мішка повипускала. Всі йдуть кудись у поле, та не вернуться ніколи. Ну, мерщі із цього лісу, знайдемо кращий, не журіться. Це твоя вже, мишко, хата, будь щаслива та багата, наносити цілу гору зерна всякого в цю нору. А за те, що врятувала, нас мішка повипускала. Більше я ніколи зроду твого мишечого роду зачіпати вже буду. І ніколи не забуду, що для нас ти всіх зробила. Прощавай же, мишко мила. Що там робить мій синочок? Та я хочу цей візочок нашій мишці залишити, щоб було їй чим возити. Залиши! Пора! Рушайте!